Готуємо корн-доги, да? Да. Так. Молоко. 100 грам молока, а 200 грам молока. А потім розкажеш. Одне яєчко. Сахара одна столова ложка. Я ж на цю камеру теж пишу. Пів чайної ложки солі. Скільки сахару? Столова ложка. Столова ложка сахару. 100 грам пшеничної. 100 грам пшеничної муки. 100 грам кукурудзяної муки. Васильєм. Чайні ложки розпушувача. Якраз 2 чайні ложки. 2 чайних ложки розпушувача. І перемішуємо все до однорідної маси. До однорідної маси. Ріжемо на 3 частини кожну сосиску. І до сосиски такий же сир. На 2 якраз, так? Да? На 2 буде нормально? Угу. Що дуже великі. Вище зробимо трошки. Трошки вище. Отак. Формуємо корондог. Отак? Да. Корндог. Таке странне названня. Корндоги. Кукурузні собачки вийшли. Угу. Мочимо корндог в тісто. Мочили в тісто. Зараз. І смажимо. Щоб вони топились получше, ми до оріхоколку причепили. Лайф. Ну, грубо говоря, на щось похоже, звісно. Ну так вийшло. А ну отак від цього. Ой, сир. Від газу. Та зачем ти піднімаєш? Следующий заход. Та хай я не знімаю. Щоб на всіх хватило. Отакі вийшли. Корндоги. Дуже добрі, Вова казав. Я стараюсь, но я же не...